Дорожньо-транспортна пригода сталася вранці близько 7 години в Голоскові Летичівського району. Дорожньо-транспортна пригода на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка, 293 кілометр. Прибули на місце події, було виявлено два автомобілі, які зараз знаходяться. Водії викликана швидка медична допомога, є троє травмованих. Один автомобіль – «Лада», інший автомобіль – «Субару». У «Субару» всі залишилися живі. В авті їхала родина з Миколаївської області – чоловік, дружина та двоє дітей. Батьки значних травм не зазнали. Двох травмованих, хлопця і дівчину, з місця аварії доправили швидкою допомогою сюди, у Летичівську районну лікарню. У них множинні травми та забої. Стан середньої важкості, доставлений лікарями швидкої медичної допомоги, екстреної медичної допомоги. Зараз вони з стану травматичного шоку виведені. Ну і чекаємо далі вже повного дообстеження, щоб вже знати повністю діагноз. Їх оглянув хірург, травматолог, анестезіолог, невролог. Обстежені вони лікарем ультразвукової діагностики. У дітей, каже лікарка, струс мозку, закриті черепно-мозкові травми, численні забої та підозри на перелами деяких суглобів. Загрози для життя в них немає, слава Богу. Ну а далі це ще буде залежати від того, як будуть налаштовані родичі, через те, що вони не місцеві, вони проїздом тут знаходилися з Миколаївської області. Тому як ця далі вже ситуація вже буде за їхнім станом, це вже далі вже буде проводитися. Це те, що залишилося від «Лади» після лобового зіткнення «Субару». 46-річний водій, житель Хотинського району Чернівецької області, загинув на місці. Його тіло з автівки діставали спецзасобами. Там на місці констатована вже біологічна смерть, і вже такі пацієнти вже зразу направляються до судово-медичної експертизи. Це вже із залученням правоохоронних органів і судового експерта. До нас вони вже не доходять. Вилучено з автомобіля з дозволу власника. Подушка безпеки з трьома автомобілями. На час зйомки слідчий відділу розслідувань ДТП головного управління з поліції в області Сергій Гонтар разом із понятим і експертним криміналістом обстежували місце пригоди, опитували свідків. Жодних версій до завершення слідчих дій Сергій Гонтар не оприлюднив. Проводиться огляд місця дорожньо-транспортної пригоди, буде призначений ряд експертиз, буде вирішено питання щодо винної особи. На даний час встановлено, що водій ВАЗа загинув на місці дорожньо-транспортної пригоди. Це все, що я на даний час можу повідомити. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.